29 юнаків із усієї області сьогодні відправили на строкову військову службу до Житомирської області. До кінця тижня мають відправити ще 51-го. Загалом призвуть 330 закарпатців. Відправка юнаків на строкову службу триватиме до кінця червня. Призову підлягають хлопці, котрі досягли 18-річного віку, але не більше 27 років, і які не мають права на відстрочку. Звільняються від призову ті, хто закінчив при вишах військові кафедри і отримав офіцерське звання. Засуджені до позбавлення волі, за станом здоров'я або які до отримання громадянства України проходили військову службу в іншій державі. Закарпатських юнаків направлятимуть на службу до лав Збройних сил України, Нацгвардії, Держприкордонслужби, до Державної спеціальної служби транспорту. Проте цього року є певні відмінності від попередніх призовів. В попередні призови юнаків мене призивали до навчальних центрів Збройних сил України, де вони отримали військові облікові спеціальності і подальше направлялися у відповідності до заяв командира військових частин, згідно тих спеціальностей, які вони отримали для подальшого проходження служби. На цьому призові ми призиваємо їх безпосередньо до військових частин, де вже на місці командири відповідно зорієнтуються, на які посади їм необхідні спеціалісти, і вже з частин вони будуть направлені для додаткової підготовки чи отримання від тих чи інших військово-облікових спеціальностей. Військову службу юнаки проходитимуть 18 місяців. Це ті, хто мають повну середню освіту і не мають вищої освіти. А 12 місяців служитимуть ті, котрі мають вищу освіту. Призвали мене в армію, приділили в Житомирську область, у сили логістики. Думаю, буде добре, буде гарно. Настроюсь на позитив. Очікую зустріти надійних друзів нових. І хочу відкрити категорію «Це є» завдяки армії. Буду мати плюс, бонус.